17. Про найактуальніше за день на 100FM. На 100FM традиційно говоримо про головне у студії Любов Смолдрєва. Вітаю. У Чернівцях відбувся другий тур виборів міського голови. Усього у голосуванні взяли участь 53 тисячі виборців. Недійсними визнали 1500 бюлетенів. Явка на голосування склала 29%. Міська територіальна виборча комісія назвала результати. Чинний мер, самовисуванець Олексій Каспрук, отримав 64,5% голосів, а представник партії «Рідне місто» Віталій Михалішин – 35,5%. Проте, якими були останні вибори цього року, до яких порушень вдавалися громадяни і чим запам'ятався другий тур виборів мера Чернівців, говоримо сьогодні із представником клубу української молоді, громадським діячем Дмитром Міцевичем. Перше запитання, явка склала 29%. Про що це свідчить? Це дуже низька явка, утім і по Україні досить низька явка виборців. На вашу думку, у чому причина? Причина, перш за все, в тому, що люди, вони не знають, що робити з виборами. Місцеві вибори, вони завжди були проблематичними усі роки, і явка була не дуже високою. Проте цьогоріч Чернівці, в принципі, в хвості цього паровозу місцевих виборів. А другий тур, він є незвичним для людей. Частина людей не знали про те, що може бути другий тур, що він відбувається. Частина людей проігнорували його, тому що їхні кандидати не прийшли. Частина людей просто їм було лінь піти. Тобто, і це є всі свідченням того, що така низька явка. Ну і, звісно, частину оцих от відсотків все-таки забрали студенти, які масово, в принципі, не прийшли на виборчі дільниці. І, ну, якби і все. На вашу думку, чому студенти не прийшли? Вони побоялися попереднього випадку голосного, так, із підкупом чи недоведеним підкупом? Ну, знову ж таки, частина людей, які хотіли проявити свою громадянську позицію, вони прийшли. Частина людей, вони, можливо, поїхали додому, оскільки вихідні були. Ну і ще якась частина людей хотіла таким чином показати своє бачення того, що там, наприклад, немає альтернативи, серед двох кандидатів вони не можуть вибрати нікого. Сьогодні зранку соціальні мережі і новинні сайти заполонили інформація про велику кількість недійсних бюлетенів на одній з студентських виборчих дільниць. І, чесно кажучи, мені прикро на це все дивитись, тому що це не є проявом громадянської позиції або якогось напівздорового глузду. Я ще можу зрозуміти людей, які там псують бюлетені, там ставлячи дві позначки. Ну, коли студенти малюють усякі гадості на бюлетенях, це є свідченням низького рівня моральної культури. Але ще прикріше мені від того, що в цих матюках безліч граматичних помилок. Це говорить про їхню низьку освіченість як такову. Тобто навіть написати ті самі матюки не можуть граматично правильно. Тобто, ну, ця ситуація вже не комічна, а це ситуація, ну, дуже прикра і страшна, насправді. Ви згадали про те, що в законодавстві прописаний другий тур загалом на місцевих виборах. Чи є він доцільним? Ми побачили те, що, в принципі, не є. Так, навіть голова ЦВК сказав, що, можливо, варто буде задуматись на майбутнє, чи потрібен другий тур як такий механізм. Що він показав для чернівців? Доцільність чи недоцільність другого туру, якби дуже складно вияснити, чи, ну, якби вона є чи немає. Це не є прерогативою, якби, громадськості, законодавець так прописав. Тобто ми виходимо з того, що пише закон України, що в містах, які більше 90 тисяч виборців, в разі, якщо один кандидат не набрав більше 50% голосів виборців, то проводиться повторне голосування. В принципі, якби ця практика, вона досить непогана, моя б така позиція. Поясню чому. Тому що в будь-якому випадку, якщо в першому турі, от як ми бачили, наприклад, наші два кандидати набрали там, мовно кажучи, 20-30%, то це є. Інші виборці можуть сказати, от там наші інтереси не представлені. Натомість в другому турі виборів виборці, які прийшли на дільниці, вони в будь-якому випадку віддали голос за якогось із двох кандидатів, тому вони можуть сказати, що я віддав свій голос цьому кандидату, він прийшов і нічого не зробив, або я віддав свій голос іншому кандидату, але він, на жаль, не прийшов, але там такими-то діями він щось намагався зробити. Тобто в будь-якому випадку цей представницький фактор грає в більшій мірі.
ніж коли значна кількість кандидатів, які були там в першому турі, інтереси їхніх виборців не представлені ніяк. Це одна ситуація. Інша ситуація у тому, що у бюлетенях не було вказано проти всіх, так, такого пункту. На вашу думку, це потрібний був пункт? Тобто люди, можливо, би прийшли, вони би показали свою свідомість того, що вони хочуть голосувати, але не мають за кого? Як ми бачимо, вже треті чи четверті вибори поспіль законодавець не дає нам можливості брати позначку проти всіх, або не підтримує жодного, як вона називається. З одного боку, таким чином громадськість змушена обирати серед двох негативів, як часто говорять, менше зло. Ось, це з одного боку. З іншого боку, це, в принципі, якби таке порушення прав людини в плані тому, що, якщо дійсно йому немає з кого вибрати, вона не знає, що робити. Проте, своєрідним таким індикатором, показником може бути кількість зіпсованих бюлетенів. Якщо взяти перший тур цих місцевих виборів взагалі по Україні, то у нас є дуже велика цифра недійсних бюлетенів. Це говорить про те, що це має бути таким показником для влади і показником для законодавця про те, що люди знаходяться в такий спосіб оце от не підтримати жодного кандидата, і це повинно слугувати якимось таким сигналом до того, що щось в суспільстві твориться не так, як потрібно. І, можливо, потрібно або змінювати закон, або змінюватись самим. 53 тисячі людей прийшло, проголосувало, маю на увазі чернівчан, 29% явка. Чи можна вважати результати виборів репрезентативними? Тобто, чи можна вважати, що вони дійсно відображають думки, інтереси, вподобання усіх громадян, так, усіх чернівців? Вони відображають, в першу чергу, тих, хто не полінився і прийшов. Якщо ті виборці, які проігнорували другий тур, будуть говорити про те, що їхні інтереси не представлені, чи те, що в зв'язку з тим, що хтось обрав не того кандидата, який їм подобається, це буде лише їхня вина в цьому. Тому що у всіх була рівна можливість прийти на виборчу дільницю, проголосувати за того кандидата, який їм більше до вподоби. Якщо люди ігноруються, то ніхто нічого не може їм в цьому завадити, це абсолютно тільки їхня вина. Остання тенденція в Україні – це те, що вибори відбуваються мало не щороку, а то й кілька разів на рік. На вашу думку, чи потрібно прописати, можливо, якийсь такий механізм, як, до прикладу, в Італії, коли вибори є обов'язковими, тобто голосування є обов'язковими, і, можливо, адміністративна, кримінальна відповідальність тих людей, які не приходять на вибори, відповідно, не хочуть нічого міняти в країні, утім, йдуть на революції і потім змінюють? Я думаю, що через якийсь недовгий період Україна все-таки вийде з цього постійно виборчого процесу, бо це не може тривати вічно, тобто це колись має закінчитись. Стосовно відповідальності, я думаю, що тут низька явка людей більше пов'язана не з тим, що вони не хочуть голосувати, а в тому, що вони не бачать в цьому альтернативи. Тобто вони не відчувають те, що їхній вибір може щось змінити. В зв'язку з останніми двома виборами, минулорічними, коли у нас була дуже висока явка і на парламентських, і на президентських виборах, люди такий кредит довіри своєрідний подали, і на жаль, ми бачимо, що не все йде так, як би хотілося. І тому я думаю, що це є найбільшим таким фактором. А відповідальність вводити за це, я думаю, що українці ще не дуже готові до цього, тому що у нас є багато більше таких більш дієвих способів, як можна громадян притягувати до відповідальності навіть за куріння в публічних місцях чи за перехід дороги в місці, де це не можна робити. Хоча цього не робить. Так, потрібно починати з цього, а вже потім доходити до якихось таких вищих рівнів, щабелів, як неявка на виборчій дільниці. Якщо підсумувати вчорашній день і, власне, саме голосування, які порушення зафіксували, чи можна сказати, що цей тур був менш брудним, ніж попередній? Однозначно можна про це говорити, що порушень фактично виявлено не було. У нас були якісь такі дрібні, незначущі порушення в плані, найбільше це була передвиборча агітація, хоча як такої агітації і не було, це була тільки антиагітація одного кандидата проти іншого. Потім
бюлетені видавались справно, не видавали там два в одні руки за чужими паспортами, не було якихось там недопусків спостерігачів чи виборців до виборчих дільниць. Тобто це все абсолютно відбувалось в правовому полі. І ну, якби, можемо говорити про те, що другий тур пройшов дуже спокійно і якби, дуже швидко. Тому що навіть вчора, перебуваючи в Садгірській районі територіальної виборчої комісії, станом там на 23:30 вже всі дільниці подали свої протоколи і навіть фактично не було ніяких таких грубих помилок. Тобто було там уточнення у зв'язку з тим, що там неправильно цифри написали номер дільниці, але так все було нормально. Склад ТВК обновили майже на 60%. Чи, можливо, на вашу думку, це також сприяло тому, що підрахунок був досить швидкий? Це не стало причиною швидкого підрахунку. Наслідком швидкого підрахунку стала, це, по-перше, низька явка. По-друге, це те, що був один бюлетень, він був маленький, там було два кандидати. Не потрібно було витрачати багато часу на розсортування цих всіх виборчих бюлетенів. Але, наскільки мені відомо, то значний склад керівної комісії, ну, принаймні, голови комісії, які були головами певних комісій на 25 жовтня, то вони, кандидати на пост мера, вони подавали їх якби від себе на, знову ж таки, на членів дільничних виборчих комісій. Я думаю, значна кількість їхня залишилась все-таки. Тому я думаю, що за ці три тижні вони не встигли там забути сильно процедури, і це якби стало так само таким фактором, що швидкості, але й не обійшлось, звісно, без курйозів. На одній дільниці привезли, як ми знаємо, там протоколи без печаток, на інші там забули щось запакувати. Ну, тобто це вже такі технічні, які були пов'язані більше з спішкою, ніж з якоюсь такою. Знаємо, що у соцмережах з'явилися фотодокази кількох десятків бюлетенів, де напроти прізвища чинного мера стоїть позначка буква К замість галочки, плюса або інших допустимих. На вашу думку, це технологія підкупу, це боязня того, що буде низька явка, відповідно, особи працювали на випередження. Що це може бути і чи, власне, вже є якісь відомості про саме це порушення? Мені важко прокоментувати. Я бачив цю фотографію, ну, їх там було декілька насправді. Вони були зроблені з таких різних ракурсів. Я не можу коментувати, тому що я їх не бачив вживу. Достовірність цієї фотографії перевірити, якби, немає технічної можливості. Цілком реально, що це був і фотомонтаж. Я не говорю, що це 100%, але ми можемо дати 50%, що це або був фотомонтаж, або не був. І в нас була інформація, зокрема, і громадська мережа «Опора» повідомляла про те, що вони бачили такі своєрідні позначки, які були, ну, під час першого туру голосування на одній з дільниць. Здається, ця інформація не підтвердилась. Можливо, якісь одиничні випадки були. Можливо, це хтось вирішив такий флешмоб організувати для того, щоб зробити якусь таку, ну, новину, зробити таку в засобах масової інформації. Ну, я інакше не можу це прокоментувати. Тобто можемо сказати, що курйозні моменти були і в самих бюлетенях, так і під час самого голосування. Звісно, було і таке, було всяке. Ми знаємо, що по Україні було більше курйозних моментів, до прикладу, і коли на саксофоні грали Гуцулку Ксеню під час голосування, так, на виборчій дільниці, хтось роздягався, хтось їв бюлетень, жував. У нас таких яскравих випадків не було. На вашу думку, з чим це пов'язано? Відсоток тих людей, які хочуть показати себе, влаштувати клоунаду на виборчій дільниці, він сталий. Тобто, якщо ми бачимо, що на першому турі, ми кажемо, 25 жовтня у нас не було якихось таких курйозів, то ми не могли їх очікувати і під час другого туру. Ось у нас проявились оці от бюлетені з різними матюками і картинками, які, про які я говорив вже. Ось, тобто це, напевно, був такий єдиний оце от курйоз. Ну, вчора, наприклад, в першій половині дня проходить, ну там я проїздив близько там 25-30 дільниць, то, ну, в межах там від 10-ї години ранку до 12-ї на більшості дільниць члени комісії там масово виходили на вулицю там погрітись на сонечку чи там випити чай, бо, ну, якби, насправді людей не було абсолютно.
Тобто вони почергово виходили, а коли виборці якісь наближались до виборчої дільниці, то вони швиденько забігали всередину і сідали за стіл. Це можна вважати порушенням, чи це, в принципі, такий варіант ситуації? Вони не можуть виходити, насправді, тому що вони зранку отримують бюлетені під підпис. Але... це вже і на їхній совісті, в принципі. Ви вже згадали про студентів, представляєте клуб української молоді. Судячи з цього другого туру та й судячи з першого, що можна сказати про нас, про майбутнє України? Адже ми бачимо, що була найбільша активність серед людей похилого віку. Якими є студенти і чи вони навчилися на своїх помилках з першого туру? Крім того, що ви сказали про такі курйозні моменти. Постійно нам задають, наші організації, ми постійно працюємо з комітетом виборців, задають питання, чи ми досліджуємо там соціальну вибірку людей, котрі голосують. Ми цього не досліджуємо. І таке от частково стереотипне мислення у деяких людей про те, що голосують тільки пенсіонери і молодь, яка продається. Насправді це не так. Я думаю, що є значна кількість людей середнього віку і якби молодь та яка старше, наприклад, 25 років, які постійно беруть участь у виборах. Ми можемо за цією інформацією навіть звернутися до тих організацій, які проводять екзит-поли. Бо одним із запитань в анкеті екзит-полу є ваш вік. Тобто вони можуть, наприклад, репрезентативно навіть представити віковий зріз людей. І що стосується молоді, останні оці от три тижні у нас склався, знову ж таки, це не стереотип, а такі бачення, то, що молодь продажна. Частина, дуже мала частина із них, оці от там декілька десятків людей, які продали свої голоси, так вони поступили підло. Вони поступили неправильно, але не потрібно причісувати всіх під один оцей от гребінець, здійснювати такого цькування їх, тому що їхні колеги в більшій мірі є свідомі, чесні, вони активно працювали спостерігачами на виборах, багато людей, студентів були кандидатами від різних політичних партій і до міських рад, і до обласних, і до районних рад. Багато з них працювали в дільничних виборчих комісіях, тим чи іншим чином боролись за чесні вибори. Тобто, звісно, є якась така частина інертна, яка сьогодні тут, завтра там. Тобто ми цього не можемо виключити, це якби нормальний розвиток суспільства. Але загалом, я думаю, що наша молодь все-таки свідома і піклується, і здорово мислить про наше майбутнє. Вибори завершилися, ми вже з вами згадували, що ті люди, які не прийшли, в принципі, не мають права нарікати, так? Але що можуть виборці зараз очікувати? Адже чекаємо з дня на день на перші сесії міської, обласної ради, чекаємо на коаліції, які будуть утворюватися. Що, можливо, виборець може навіть зараз зробити? Адже є таке стереотипне мислення, що виборець після виборів просто віддає своє майбутнє у руки депутатів. Насправді це не так. Що залежить саме від нас? Виборець має одне і найбільше таке право. Тобто депутати їхні інтереси представляють. І на совісті виборця контролювати постійно роботу депутатів. Я знаю немало людей, які постійно тримають контакт з своїми депутатами на округах. Зараз трошки ситуація інша, тому що у нас залишились округи без депутатського представництва, і в міській раді обіцяли подумати про те, як поступити з цими округами, можливо, їх якимось чином розділять. Але не можна, знову ж таки, нарікати на те, що нічого не зроблено, не доклавши до цього якихось мінімальних зусиль. Якщо ви 5 років в себе на кухні будете з жінкою чи з дітьми говорити про те, що сміття як не вивозили, так і не вивозять, чи дорогу не заасфальтували в нашому дворі, воно там і залишиться. Ви як мінімум повинні звернутися до відповідного органу, який відповідає за це, і як мінімум написати заяву чи прохання заасфальтувати цю дорогу, звернутися до депутата відповідного, звернутися до міського голови, навіть як у нас багато людей зараз люблять робити, там, в тому числі через соціальні мережі. У нас є безліч інструментів зараз, які дозволяють виборцю, дозволяють мешканцю міста
не вставаючи навіть за стола робочого, зробити це. У нас є така і платформа «Відкрите місто», яка дозволяє повідомити про проблему, яка існує в місті через інтернет-сайт. У нас є і тепер запущені електронні петиції на сайті міської ради. Тобто діяти можна, навіть, знову ж таки кажу, для тих, хто боїться органів місцевого самоврядування, діяти можна із через інтернет з свого власного комп'ютера. Ви очікуєте, що ці, до прикладу, електронні петиції будуть дієвим інструментом? Сподіваюсь, що будуть. Якщо громадськість в обличчі і громадських організацій, і простих мешканців міста так сильно довго довбала міську раду, щоб внести оці зміни в статут, щоб ці електронні петиції нарешті запрацювали, я думаю, що вони не будуть з них злізати до тих пір, поки вони дійсно не запрацюють. Ми маємо вже одну із петицій, вона за декілька днів, я думаю, добере оці свої 250 голосів. Побачимо, сподіваємося, що, можливо, вже на першій сесії депутати розглянуть це звернення. Подивимося, як будуть працювати перші петиції, і далі можна буде говорити про їхню ефективність. Нагадаю про другий тур голосування за міського голову Чернівців, порушення, курйози та очікування. Ми говорили сьогодні із представником клубу української молоді, громадським діячем Дмитром Міцевичем. Залишайтеся на Буковинській хвилі, почуємося традиційно о 18:00 вже завтра. Новини о 18:00 з понеділка по п'ятницю на Буковинській хвилі.